він людина, яка знає. Знає надто багато. Надто багато того, що намагаються приховати. Того, що нам знати не належить. Про що нам не хочуть розповідати. А він розповість. Тому що він інсайдер. А ви питаєте, як депутати заробляють? Схем під знаменитим парламентським куполом існує чимало. Аби накопичити на гарний маєток чи хоча б престижну іномарку, взагалі-то у Новій Раді багато тих, хто прийшов сюди вже мільйонером. Чимало людей з Майдану, новачків, а є і ті, хто новачками хочуть виглядати. Що вони приховують у своїх деклараціях і навіщо? Ми вирішили розібратися. Наш інсайдер відкрила нам всю депутатську кухню. І не лише законотворчу. Чим тепер годують депутатів у стінах парламенту? Скільки коштує їхній обід? І чому у Новій Раді запровадили сухий закон? Далі ми про все це вам розкажемо. Сухий закон для парламентської їдальні. Вони на трезву голову приймають таке, що раніше навіть не приймали. Скільки обранців прогулюють роботу? Мені, наприклад, стидно, коли я сиджу в раді в п'ятницю, там в час дня пустий зал. І чи є на них управа? Господь Бог може наказати народного депутата, і більше ніхто. Морозиво в сесійній залі – ноу-хау Нової Ради. Депутат Тетяна Чорновол незворушно облизує солодкий ріжок. Просто на засіданні, так би мовити, не полишаючи станка. Втім, сумістити приємне із корисним можна і тут. Сесія транслюється онлайн, тож поки одні опрацьовують закони, інші посилено працюють щелепами. У легендарній будівлі на Грушевського для депутатів працює кілька їдалень. Казалось, у них є там ще віддільно 5-6 столових, де він садиться, йому це приносить. У цій порядка, як у мережі швидкого харчування. Депутати ходять із розносами, самі вибирають собі страви. Неудобно, я хочу смотрю, що на прилавку. Але варто перейти через таємний підземний перехід, і ти опиняєшся у іншому царстві. Там внизу підвали такі, катакомби. Я в них не розбираюсь, але коли зайшов, тут столова якась. Ви кажете, разве не сюди ходите кушати? Я кажу, ні, я з усіма кушаю. Ну як це? Ось тут ми ж тут кушаємо. До цієї їдальні з телекамерами зазвичай не пускають. Але сьогодні для нас зробили виняток. Директор навіть влаштувала нам ексклюзивну екскурсію. І зараз розкаже і покаже, чим годує народних обранців. Ми маємо 3000 технологічних карток. Це все, буквально все. Ми кожен день не повторяємо одне й те саме блюдо. Так, на протяжені неділі ми можемо міняти його по один раз, щоб був асортимент. Нас переконують, що заморських страв у меню немає. Усі свої, щоб було подешевше. Тут українська кухня. І саме головне, щоб це було по-домашньому, щоб це було з душі. А вибрати є з чого. Шніцель повінський і биточок апетитний. Кнелі паровиї, зрази творожні, риба тушкована з овощами і куриця чаковбілі. У нас так кожного дня. Меню можна подивитися, це кожен день. У нас 10-9 других страв. Знаменита історія, коли бутує меню, що в депутатській столовій там щось неймовірне угощають. І куди б я не приїхав там в країну, к своїм родственникам, к бабушці, там, дедушці, к племянникам, там, на стару роботу, мені задають, ну як там устриці, які там жирардо або білонги, які у вас в столовій? От, я всім відповідаю, що я там бачив гречневу кашу, достатньо по дорогій ціні на самом деле. Менше, ніж на 80 гривень, ну ти не покушаєш. Як на депутатську зарплату 4,5 тисячі, то ціни чималі. Один раз я був пішов у столовку, вона мені виявилася дуже дорога. От, ми ж туди з Віктором Романюком, от, я ще з Майдану знаю. Разом на раз пішли були в столовку. І з тої столовки ми прийшли, ще й довжні були 4 гривні. Раніше у цих їдальнях під каву наливали і коньячок. Заходиш в буфет, там все набіто водкою, коньяком. Але Вадим Рабінович вирішив оголосити пияцтво бій. І виступив із законопроектом про заборону продажу алкогольних напоїв на території Верховної Ради. Я хотів би покаятися перед українським народом і збирателями своїми. Я першу глупость зробив в парламенті. Це, по моєму законопроекту, запретили спиртное. Тепер у Раді не наливають. От я посмотрел, стало хуже. Вони на трезву голову приймають таке, що раніше навіть не приймали. Ми вирішили перевірити, чи дійсно діє цей сухий закон. Конячок ми не даємо. Не наливаєте? Не наливаємо.
на території Верховної Ради взагалі ні в буфетах, ніде не наливаємо коньячок. Це весь час так було. Ми ніколи не наливали коньячок. Ми продавали у буфетах, продавали бутилками. А потім ми перестали це робити. Замість коньяку в їдальні Нової Ради тепер нові напої. Напіток із овса, напіток із шиповника, напіток із базиліка, із кореня імбіря і звичний компот. Але як раніше, депутатська їдальня – місце зустрічей та кулуарних переговорів. У минулому в Раді було ще одне. Є таке святе, раніше святе місце – курілка. Зараз ж офіційно курити не можна. Тож тепер усі розмови за перекуром перемістилися, куди б ви думали? У туалет. Це мені нагадує, як колись в школі, радянській школі, старшокласники, де треба покурити, да, в туалеті. От і парламентські туалети – це теж місце, де можна поспілкуватися, обмінятися чутками, а іноді на міжособистісному рівні і домовитись про щось. Часто саме ці домовленості підтверджуються у сесійній залі. Але особливими успіхами Нова Рада похвалитися не може. В цілому б я поставив нинішній Верховній Раді за підбальною системою трійку з великим мінусом. З одного боку, вони не билися за крісла, швидко розгребли усі кадрові питання. Навіть бюджет ухвалили. 233 рішення прийнято. І реформу міліції почали. Але план роботи на сесію не виконали навіть і близько. Вони, в принципі, програму мінімум зробили. Програму мінімум. Але от мінус за прогули, за недисциплінованість депутатів і за, скажімо так, неетичну поведінку багатьох депутатів.